Во вторник, 17 декабря, состоялась процедура передачи медицинского оборудования от СП «Наварка» Славутической городской больницы. На третьем этаже основного корпуса в присутствии ведущих специалистов нашей больницы было передано оборудование стоимостью около 25 тысяч евро. «Наварка» в течение 11 лет была надежным партнером Славутича и, заканчивая свою работу на площадке ЧС, отдает практически новое медицинское оборудование, которое еще послужит славутчанам. Все эти роки компания была надежным партнером для места в усіх аспектах. Тому що ми отримали потужний поштовх для розвитку. Ми всі навчалися цьому проєкту. В різних аспектах. В організації робіт, навіть в організації харчування. Я вже не кажу за медичне обслуговування, все таке інше. І приємно, що «Наварка» арку передала, об'єкт введений в експлуатацію. А ця співпраця продовжується. Продовжується в відношенні до міста, в передачі обладнання, те, яке залишилось. Воно могло б не потрапити до міста, воно могло б бути продане на аукціоні, наприклад. Чому ні? Обладнання класне, обладнання гарне, і попит на нього сьогодні в Україні є, і навіть за межами України. Але є ця соціальна відповідальність, соціальна складова компанія, я вам за це дуже дякую. Дякую за відношення до міста за всі роки і безпосередньо саме в цьому аспекті, в аспекті передачі медичного обладнання, безпосередньо за підтримки «Наварки». Ми маємо ще й автомобілі, найближчим часом ці речі повинні бути оформлені. І до того обладнання, яке ви сьогодні отримуєте, ви ще отримуєте і автомобіль для невідкладної допомоги, для того, щоб ми могли більш якісніше обслуговувати наших людей. Я вам дякую, бажаю успіхів, бажаю придумати ще якийсь класний проєкт для України. Славутич завжди готовий надати вам будь-які площі, будь-які місця. Парамедик Іван Дудко розказав, що іменно передається нашій больниці. Здесь дорогостоящее западное оборудование и электрокардиограф, и аппарат искусственной вентиляции легких, и многое другое. Це обладнання використовувалось, додавалася екстрена медична допомога на працівникам «Наварки», ЧАЕС. Завжди успішно. І найближчі роки ще попрацює. Також там ще є інші обладнання, більш габаритне, це є операційний стіл, і металка, і преси різні, і таке інше. Тому, в принципі, я думаю, що воно нам дасть змогу, в тому числі, підкріпити трохи наше відділення реанімації, і приймальне відділення, і хірургічний блок. Велика подяка, так кажучи, нас за те, що це обладнання все-таки дійшло до нас. В офіційній частині мероприятия був підписаний акт передачі, а в заключение нинішній директор проекту Валерій Сулімов передав главному врачу Ладожову сертифікат, підтверджуючий качество обладнання. За все время роботи «Наварка» на площадке ми благодарны нашому персоналу медицинскому, который также является персоналом нашей городской больницы, за профессионализм, за постоянную заботу о людях. И мы благодарны всему персоналу городской больницы Славутича за тот сервис, который они нам указывали, за ежегодные плановые и другие медосмотры и помощь в сохранении здоровья наших работников. Как уже сказали, передаем оборудование, современное, хорошее оборудование, и в знак этого мы передаем такой сертификат. Спасибо. Много людей нашего города Славутича участвовали в этих работах и получили, я бы сказал, неоценимый опыт. Также «Наварка» постоянно участвовала во всех культурных и других мероприятиях города. И сейчас мы также оказываем помощь в передаче оборудования школам, детским садам, другим общественным организациям нашего города. Кроме того, директор проекта сказал, что небольшая часть медицинского оборудования будет передана и в Чернобыльскую больницу. Мы же еще передали оборудование, часть, меньшую, намного меньшую часть, в больницу в город Чернобыль, потому что там уже вообще же там страшно.
Остается поблагодарить Наварку за НБК, за сотрудничество со Славутичем и за красивый и благородный финал.